Ми починаємо наш ефір з теми Данила Галицька, будівничий Галицько-Волинської держави. Данило Галицький – це одна з найвидатніших постатей в історії української держави. Князь Галичини та Волині, а також король Русі, він увіковічив своє ім'я як мудрий правитель і талановитий полководець. Тому не дивно, що сьогодні він вважається національним героєм, а його пам'ять всіляко вшановується. Майбутній володар Галицько-Волинських земель народився у 1201 році. Він був сином князя Романа Мстиславича, який бажав з'єднати українські землі. Князювати Данило Галицький почав на Волині у 20-х роках 13-го століття, 1238 році. Він утверджується на Галичині та подолав міжусобні чвари, що спалахнули з ініціативи Галицького боярства. Протягом володування йому доводилося одночасно долати опір кількох суперників. Зі сходу загрожували монголи, із заходу на українські землі зазихали Литва, Польща та Угорщина. Одночасно доводилося воювати з непокірними боярами, які схилялися до Ростислава Михайловича з Чернігівської династії. Як же це йому все вдавалося? Давайте спробую розбиратися. Лише у 1238 році Данило повернув собі Галицький трон. До титулу Волинського князя Данила додав ще й титул князя Галицького. У 1238 році Данило Галицький розбив Галицький Довбжинський 185-й орден у битві під Дорогочином і повернув собі землі Берестейщини. Того ж року підкорив Турово-Пінське князівство. Наступного 1239 року він зайняв Київ, та тоді ще не було у Києві князя. І він поставив свого намісника, воєводу Дмитра Єйковича. У 1237 році Данило на річці Угорці заснував місто Холм. Сюди, на західні кордони своєї держави, подалі від татар, він переніс свою столицю з Галича. На заклик Данила її заселяли чисельні ремісники, будівельники, які тікали від татар, а також іноземці. Головною спорудою міста Холма стала величезна церква Іоанна Златоуста. Зводилися і інші храми – Кузьми та Дем'яна, Пресвятої Богородиці. У 1256 році Данила заснував місто Львів. Так місто називає на честь свого сина Лева. Данила Галицький створював озброєну піхоту, що складається з селян, міщан та впроваджує важкоозброєну кінноту. У 1245 році військо Данила здобуло блискучу перемогу в битві проти приведеного Ростиславом війська угорського короля та його союзників біля міста Ярослав на Сяні. Ця перемога мала величезне історичне значення. По-перше, вона надовго зупинила агресію Угорщини. По-друге, піднесла авторитет Галицько-Волинської держави. Після цього угорський король був змушений налагодити стосунки з Данилом і навіть одружив свою дочку зі своїм сином Левом. Внаслідок Ярославської битви Данила зламав опір бояр, остаточно утвердився у Галичі та надовго поклав край зазіханням угорського королівства. У 1246 році князь Данила засновує у Галичі церковну митрополію, що перебрала до себе функції загальноруської. Яка ж була зовнішня політика Данила Галицька? Важливим напрямком зовнішньої політики Данила Галицького були відносини з монгольськими володарями. Напруженими були ці відношення.
тому що монголо-татари спустошили Галицько-Волинське князівство та прагнули встановити своє панування. Наприкінці 1245 року Данило Романович здійснив поїздку до столиці Золотої Орди міста Сарай, яке було розташоване у гірлі ріки Волга. Він зустрічається там з Батиєв і завдяки своїм дипломатичним здібностям добився підтвердження своїх прав на князювання у Галичині та Волині. Він отримує від монгольського хана ярлик. У літописі про поїздку Данила Галицького говориться. Рік 1250. Тим часом хан могучий прислав посла свого до Данила і Василька, коли вони обидва були у городі Дороговську. «Дай, Галич!» І Данила був в печалі великій, тому що не укріпів він землі своєї городами. І, порадившися з братом, поїхав він до Батия, кажучи, «Не дам я півотчини своєї, а йду до Батия сам». О, лихіше лиха честь татарська! Данило Романович, що був князем великим, володів із братом своїм руською землею, Києвом, і Володимиром, і Галичем, і іншими краями. Нині сидить на колінах і холопом себе називає. А вони данини хотять, і погрози йдуть, на життя він не надіється. О, лиха ти честь татарська! Однак Батий, який з повагою відносився до Данила, і за мужність, і за почуття власної гідності, він прийняв князя дуже прихильно, підтвердив його княжіння. А Данила визнав свою васальну залежність, зобов'язувався висилати своє військо для участі в походах монгольської армії. Але данини він не сплачував. Мудрий політик Данило Галицький зберіг недоторканість рідної землі. В літописі є згадка про те, коли Данила зустрівся з німецькими послами. Останні дивувалися з незвичайного для них озброєння русичів, з їхньої блискучої татарської зброї. Можна припустити, що Данила мав певні домовленості з монголо-татарами. Слідуча дуже важлива дата у біографії Данила Галицького – це коронація, яка була здійснена у 1253 році. Однією з причин, які спонукали Данила Романовича прийняти королівську корону, була постійна татарська загроза і необхідність боротьби з нею. Існує і інша думка. А саме, що боротьба з татарами мало цікавила Рим. Натомість, надсилаючи корону Данилові, Святий Престол мав на меті залучити Русь до церковної унії. Факт коронації Данила Романовича, засвідчений записом у Галицько-Волинському літописі, не викликає сумніву. Ця тема повертає нас до витоків європейської орієнтації Русі України та Галицько-Волинської держави. Питання про титул України як королівства має тривалу історію. Коронував Данила Галицька папа Римський Інокентій IV у 1253 році. Дуже важливим політичним наслідком коронації Данила Романовича було те, що він став рівним з іншими коронованими особами тодішньої Європи. З цього часу він постійно і послідовно в літописі іменується королем. Необхідно наголосити, що і сам Данила, і його наступники мали атрибути королівської влади. Зокрема, мали корону, скіпетр, королівську печатку. Під впливом зв'язків із західними державами ці ознаки влади набули особливого значення. Сама ж Галицько-Волинська держава сусідами називалась Королівство Русі. Звичайно ж, коронація Данила справила вплив і на зовнішньополітичні стосунки держави.
Вже у 1254 році було підписано державний договір з Литвою, який скріплений був династичним шлюбом сина Данила Шварна з дочкою Міндовга. Авторитет короля Данила продовжував діяти навіть після його смерті 1954 року. Яке ж значення діяльності Данила Галицького ми можемо визначити? По-перше, він підніс авторитет Галицько-Волинської держави у середньовічному світі. Данило докладав зусиль для об'єднання земель Південно-Західної Русі. Своєю політикою заклав підвалини українського самоусвідомлення, своєї ідентичності. Він вдало маневрував між католицьким Заходом і монголами. Також він започаткував модель спілкування з сусідами, основою якої став компроміс. І так, яке ж домашнє завдання? Ви повинні опрацювати параграф 16 підручника історії України авторів Єсим Мартинюк. Дякую за увагу. Дякуємо і вам за урок історії.